за проявлену особисту мужність та героїзм, стійкість та рішучість дій в умовах, пов'язаних з ризиком для життя під час заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації у Донецькій і Луганських областях та з нагоди Дня піхоти, вручити відзнаку нагрудного знака 66-та окрема механізована бригада військовослужбовця старшині Бірюкову В'ячеславу Васильовичу посмертно. Нагороду відзнаку отримує дружина Ілона Ігорівна з дітками і татусь. Це сльози на очах і біль душі. Син призвався, як і всі призовники були, і він отримав повістку і пішов з цією повісткою в воєнкомат і захищати родину. Поставив маленького сина, жінку, дочку. Вражеською ракетою загинули багато хлопців. Це дуже була печаль для нас всіх. Нагадаємо, 17 травня 2022 року російські військові обстріляли навчальний центр Десна на Чернігівщині. Тоді загинуло 87 українських військових. Серед них Володимир Дівніч, В'ячеслав Бірюков та Олександр Вознюк. Посмертно. Нагороду отримує родина Вознюка Олександра Олександровича. Сьогодні у нас присутні двоє синів – Ігор та Олег і матуся. Поховали Олександра Вознюка 4 червня 2022 року на Корбутівському міському цвинтарі. У загиблого військового залишилася дружина та двоє синів. До України, Верховного командувача Збройних сил України. Прошу прийняти цей прапор як символ держави, якому вірно та до кінця служив ваш батько. На військовому Смолянському кладовищі поховали сержанта Володимира Дівніча. Відзнакою відзначено сержанта Дівніча Володимира Дмитровича посмертно. Нагороду отримує дружина Ірина Васильівна Дівніч і син Михайло Володимирович. Війна завжди з самих кращих забирає. Наш батько самостійно пішов. І я дивлюсь на кладовище, він один із старших, він один-єдиний 64-го року, хто загинув на цій війні. Коли він йшов, коли почалась ця війна, я відчула, що він збирається туди. Я кажу, куди ти йдеш, що ти робиш? А він каже, ти подивись, гинуть діти, ми старіки, підемо, зберемося, поговоримо. Ми щось зробимо. Що можуть зробити ці діти? Ці юні діти. Ми підемо. Щоб я не говорила, ніякі уговори не допомагали. Він пішов. І сталося таке нещастя. Що я можу сказати? Царство Небесне. Днів безконечних. Дуже боляче втрата. І дякую всім, хто опікується нами в теперішній час. Антоніна Тугас, Олександр Циплюк, Суспільне, новини, Житомир. Мовний конфлікт, який стався в одному з магазинів Житомира 10 липня, на контролі уповноваженого із захисту державної мови Тараса Кременя. Про це він розповів у коментарі Суспільному. За його словами, є задокументована заява про обслуговування у магазині не державною мовою. З одного боку є розмова в черзі, потім є прямі і непрямі дії з боку тих, хто надавав безпосередньо самі послуги з застосуванням недержавної мови. Тому це багатокомплексне явище, абсолютно неприйнятне і незрозуміло мені. Тому я, як уповноважений захисту державної мови, не сприймаю таких ситуацій, і ми будемо діяти в межах чинного законодавства суворо і жорстко. Конфлікт між продавцями та покупчиною стався у продуктовому магазині «Українські курчата» в районі Маликова. За словами Світлани Розпутнюк, продавчиня в магазині розмовляла російською мовою, а на зауваження разом з чоловіком виштовхали Світлану з магазину. Та зайшовши туди, почула розмову продавчині з своїм колегою чи чоловіком, точно не знаю, де вони обговорювали назву
місто Бандерівське, і вони говорили ужасне названня, дебільне названня. Я думаю, що вони жартують, і коли дійшла черга до мене, кажу, ну краще Бандерівськ, ніж умовний Московськ. На що чоловік агресивно відповів, ні, лучше вже Московськ. І я зрозуміла, що вони не жартують, і вже запитала зустрічна, а чому ви розмовляєте російською мовою, якщо ви маєте надавати послуги українською? І далі почалася лайка. Вони агресивно почали на мене кричати обоє з матами, і мій право, конституція, як хочу, так і розговарюю. Я кажу, якщо ви маєте право, то значить ви не боїтеся, що я вас зможу зафільмувати, якщо ви впевнені в своїй правоті. Я дістала телефон, але єдине, що я встигла, я думала, що вони тікають від зйомки. Я запитую, чому ви тікаєте, давайте поговоримо. А натомість вони побігли в підсобне приміщення, звідти вибігли, і на відео видно, що вони на мене напали. Чого ви тікаєте, давайте поговоримо. Ще раз. Справа 12 липня в соціальних мережах з'явилося відео з камер спостереження в магазині. Ви мені це порекомендувати? Ні. Зараз обслуговування має Світлана написала заяву до поліції. Дізнавачі поліції одразу розпочали кримінальне провадження. Усі учасники конфлікту були встановлені, допитані. Також заявниці було надано направлення для проходження судово-медичної експертизи. Попередня кваліфікація цього діяння, частина 1 статті 125, умисне легке тілесне ушкодження. 11 липня журналісти Суспільного в управлінні поліції зустріли продавчиню та чоловіка, який є учасником конфлікту, але від коментарів вони відмовились. Ідіть, знаєте куди? Я вас попрошу. Я не до вас додому прийшла. 12 липня адвокат продавчині повідомив, що жінка готова прокоментувати ситуацію. Ми обслуговували своїх клієнтів, які до нас зайшли. Це був чоловік похилого віку, який спілкувався зі мною російською мовою. Позаду нього стояла жіночка, і вона зробила нам зауваження за те, що ми обслуговуємо клієнтів на російській мові. Потім ця жінка почала знімати нас на відеозйомку свого телефону, на що я її попросила, сказала, не знімайте, і потім ви бачите, як ми давали наше відео, що ми вийшли, і я в неї вибила телефон. Така ситуація, як провокаційні дії було з боку цієї жінки, яка це робила. Розумієте, не кожен день до вас приходять, починають вас знімати. Да, я розумію, що ми не праві в тому, що ми вибили цей телефон у неї, але нічого такого, як там роздули, що ми якісь колаборанти, розумієте, ну, нема. Ми живемо в Україні, платимо налоги, я в шоці. Ірина Кирилович, Дмитро Клименко, Олександр Данилюк, Олександра Циплюк, Суспільне, новини, Житомир. Назар проживає за адресою вулиця Космонавтів, 20. Хлопець показує халабуду, яку побудував з друзями на поламаній гірці, щоб було де гратися. У сестричка гуляється тут та ще з одною моєю сестричкою. І ми з хлопцями гуляємо за домом. Ну, за дідомом ми там 2 роки назад поламали горку. Якісь хлопці поламали. Ну, купили гвозді, в нас був молоток, забивали досточки. Мама хлопчика Марина каже, що самі намагаються відремонтувати майданчик. Ми зібралися, хлопці взяли гроші, хто 5, хто 10, хто 20 гривень. Пішли, купили гвозді, взяли молотки і били собі халабуду. Самі робили? Самі робили за домом халабуду, бо там була горка і взагалі розламали, і качелю викорчували, то вона десь там в підвалі стоїть, нема кому зробити. У квітні ці будинки створили ОСББ. З 1 липня обрали управителя. Максим Свінціцький каже, кому належать майданчики, не знає.
Це, скажімо так, один майданчик, який знаходиться між цими двома будинками. Коли ми забирали будинки в управління, жодних документів нам не було передано з приводу цих дитячих майданчиків. Тому сказати про те, в кого вони знаходяться на балансі, поки що важко і не зовсім доречно. Я знаю тільки про те, що до того співвласниками будинку самостійно здійснювався догляд за цими майданчиками. Це просто десь там підремонтувати, щось покрасити. Чоловік говорить, що спочатку хочуть навести лад в будинках, а вже потім біля них. Є першочергові питання, тому що дуже багато проблем в будинку, а дитячий майданчик ще дійде справа до того, що не займалися питанням функціонування дитячого майданчика, але однозначно потрібно, тому що дітям потрібно десь гратися. Дитячий майданчик на Майдані Польовому 1/1 також небезпечний, каже житомирянка Інна. На гірці теж немає ні ступеньок, ні з чого з'їхати, гвозді. Ігровий майданчик гідропарку в незадовільному стані, каже житомирянка Катерина. Жінка розповідає, що не пам'ятає, коли фарбували гойдалки чи лавки. Такий стан майданчиків, він взагалі незадовільний. Їх потрібно взагалі тут зносити і ставити нові, більші і безпечні. Суспільне надіслало запит в міську раду, щоб з'ясувати, хто обслуговує дитячі ігрові майданчики в гідропарку та на Польовій. Олена Кучмій, Олександр Данилюк, Суспільне новини, Житомир. В одному сіл, коли ми виїжджали, був такий випадок, що підійшла жіночка і сказала, що вона в пошуках чоловіка. І підберіть мені таку ефектну сукню, можливо, саме в цій сукні я оберу собі обранця. Понад 10 тонн одягу, взуття, побутових речей за 3 місяці зібрали 5 волонтерок Коростишівського центру «Нове життя старим речам». Речі приносять жителі Коростишева для малозабезпечених родин. Волонтерка Олена Рудніцька каже, спочатку люди соромилися брати речі. Ми розуміємо цих людей і якось заохочуємо, розслабляємо, що це не постидно. Може, ви в такій ситуації зараз знаходитесь, що немає коштів, приїхали без нічого. Тому заходьте, підбираємо, і потім вони вже приходять наступного разу і кажуть, мені потрібно футболка, штани такі, ми по розмірам навіть підбираємо. Даша Мартинюк каже, що речі ввозять і у віддалені села, де живуть багатодітні родини та переселенці. Сполучення у нас, дороги погані, і перевізники відмовляються їздити, і вони сюди просто до нас не доїжджають. Я знаю і сільських голів, і все, тому комунікація з ними налагоджена. Я телефоную, кажу, ми будемо тоді-то і тоді-то, будь ласка, допоможіть, розклейте оголошення. Я скидаю їм оголошення. Села, сільські ради, старости йдуть на контакт. Олена Кравченко говорить, що вони співпрацюють з волонтерами міста. Ми, приймаючи одяг від людей, ми його сортуємо по різних напрямках, в залежності від того, чим займаються які волонтери. Є волонтери, які їздять на напрямки, де звільняються території, тому їм ми сортуємо і відправляємо на ті території. Також ми співпрацюємо з волонтерами з спецколеджу, які плетуть сітки маскувальні для військових. Ми також відкладаємо певний одяг по кольорах. Також ми співпрацюємо з госпіталями, які також висловлюють свою потребу в постільній білизні, простинях, в футболках, в шортах, саме до чоловічих, тому що там все розривається, викидається, а є потреба в нових речах, тому також відкладаємо і передаємо. Інеса Войнолович розповідає, що ідея зробити такий центр в Коростишеві виникла після того, як вона з подругою повернулася з Польщі, де вони тимчасово проживали з дітьми. І там ми побачили таку ідею, коли люди приносять речі і беруть інші речі, ті, що йому потрібно. Тобто обмінюються такою енергетикою, речами, енергетикою, спілкуванням. І коли ми зрозуміли, що така є потреба тут в Коростишеві людям речам, ми вирішили започаткувати такий проект тут в Коростишеві. І, власне, назва «Нове життя старим речем» іде від тої назви, яка була в Польщі. Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомирщина. Ви дивитеся «Суспільне Житомир». Підписуйтеся на «Суспільне Житомир» у соцмережах.